Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі. До вашої уваги. Новий масштабний обмін полоненими. Додому повернулися 207 українців, пише про це президент. Глава офісу Андрій Єрмак розповів деталі. Додому повернулись воїни Збройних сил України, нацгвардійці, прикордонники, поліцейські. Серед них рядові, сержанти та офіцери. Багато оборонців Маріуполя, тих, хто боронив Азовсталь, Зміїний. Хлопці захищали Донецький, Запорізький, Харківський, Луганський, Херсонський та Сумський напрямки. Це другий великий обмін після тривалої перерви. Перший відбувся на початку січня. Загалом за час Великої війни полонених обміняли півсотні разів. На Росії атакували нафтопереробний завод. Знову цього разу після удару дрона вибухнуло на території Невського мазуту. Через це у Санкт-Петербурзі було дуже гучно. Напередодні ввечері Росію сколихнули масові збої інтернету. Що відбувається на болотах, розкаже Лідія Середюк. Чи було спокійно на Росії цієї ночі? Ні. Ранкове вибухове фаєр-шоу у Санкт-Петербурзі влаштували невідомі безпілотники. Як пишуть російські пабліки, прилетіло у нафтопереробний завод «Невський мазут». Дрон нібито намагалися збити із комплексу С-400. Він все одно вдало приземлився, але не для окупантів. Вибух був такої сили, що його чули в різних районах міста. Його зафіксували численні камери відеоспостереження. Російські пропагандисти пишуть, що було атаковано буцімто порожні цистерни. Але чому миттєво здійнявся вогонь, залишається питанням. Красномовний вигляд мають припарковані на території заводу автівки та вантажівки з цистернами. За цією спецоперацією стоїть головне управління розвідки Міноборони, пишуть українські ЗМІ із посиланням на джерела у відомстві. Офіційно ж ГУР повідомило про кібератаку, яку здійснили українські спецслужби. Внаслідок кібератаки ліг сервер Міністерства оборони держави-агресора Росії, який використовувався для спецзв'язку. Через цю кібератаку став неможливий обмін інформацією між підрозділами Міннападу РФ, які користувалися сервером, що вдалося атакувати. Напередодні ввечері на Росії був гвалт і через масштабний збій інтернету. Лягли всі сайти з доменом ГРУ, не працювали сайти державних послуг, соцмережі, Яндекс, Озон, Mail.ru та ще сервіси банків. Таку ситуацію уже прозвали найкритичнішим збоєм інтернету. В цій ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом, це знову ж таки ті випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику. Нашому Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти, і ця війна буде тривати і надалі. Дедалі частіше на Росії трапляються не лише кібератаки. Одна за одною в різних куточках московицьких боліт палають нафтобази. Дрони їм у поміч. І, як раніше повідомляли в управлінні української розвідки, географія бавовни на території РФ розширюється, а якість засобів ураження поступово поліпшується. Лідія Середюк, «П'ятий канал». Росіяни готують чергову масовану атаку по Україні. Про це заявила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері «П'ятого». За її словами, три російські ракетоносії в Чорному морі готові до застосування. В Чорному морі ворог продовжує тримати корабельне угруповання в кількості від 5 до 7 одиниць. Вони постійно маневрують і курсують між місцем несення служби і базою новоросійською. Активність ракетоносіїв зараз трошки зменшилась. Залишили на чергуванні один підводний ракетоносій. Це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування. Але з огляду на аналіз попередніх днів можемо говорити, що ще 2 ракетоносії надводних і підводний один готові до застосування і вже виходили на злагодженість дій, одночасно фактично в морі перебували, що може свідчити і про підготовку до масованої атаки.
Щонайменше 6 шахедів випустили росіяни по Харкову. Четверо цивільних при цьому поранені. Повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили близько 11 вечора. Через атаку зайнялось кілька пожеж в різних районах. Горів дах приватного житлового будинку, гаражі, дві автівки, дахи будівель. Крім того, зачепило багатоповерхівки і торговельний заклад. Рятувальники загасили пожежі і зараз комунальники ліквідовують наслідки удару. Насамперед вони закривають вікна будівель. За словами міської влади, комунікації у багатоквартирних будинках не були пошкоджені. Жахливий удар. Зразу вилетіли вікна, бо це було, мабуть, у проїжджу частину дороги. Хвиля накрила, всі оці повилітали, які повилітали. Потім через, мабуть, хвилини дві наступний теж мопед, ну, теж це гуркіт такий. Росіяни випустили шахеди і на Миколаївщину. Одна людина поранена. Чоловік в тяжкому стані. Про це повідомляє Віталій Кім, очільник Миколаївської обласної військової адміністрації. Сили оборони збили 5 безпілотників. Пошкодження зафіксували в Баштанському районі. Зруйновані склади сільськогосподарського підприємства і магазин. Вогнеборці ліквідували пожежу. Ворог гатив також з артилерії по Очаково. Через вечірні обстріли пошкоджені житлові будинки, господарчі будівлі, споруди і лінії електропередач та газопостачання. Постраждалих немає. Загалом уночі росіяни запустили по Україні 20 безпілотників і 14 з них збили оборонці неба, звітують повітряні сили Збройних сил України. Запускали шахеди з Приморсько-Ахтарська, Курська та мису Чауда. Це Крим. З території тимчасово окупованого півострова і Воронезької області летіли ще й 3 балістичні ракети «Іскандер-М». Росіяни продовжують тероризувати цивільних на Донеччині, обстрілюють населені пункти області. За минулу добу одна людина загинула в Авдіївці, повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Загарбники випустили 2 ракети по Покровську, 6 людей там поранені. У Кураховому пошкодили 5-поверхівки і дитячий садочок. Окупанти обстріляли Часовоярську громаду, поранили 2 місцевих. Ще одна людина зазнала травм через обстріл Нью-Йорка. У селищі зачепило 13 будинків та 2 інфраструктурні об'єкти. Перші високоточні бомби великої дальності GLS-DB Україна може отримати сьогодні, повідомляє про це видання «Політико», посилаючись на 2 американських чиновників. Випробування зброї пройшли успішно, її дальність майже 150 кілометрів. Це дасть змогу Збройним силам України працювати по тилах ворога, виготовляє бомби компанія «Боїнг». Таких боєприпасів немає на озброєнні навіть у самих США. І прес-секретар Пентагону підтвердив ці поставки, але терміни не уточнив. Що стосується бомб малого діаметру, то, як ми визнали торік, ми надамо їх Україні в межах наших зусиль із надання допомоги у царині безпеки. Але з міркувань безпеки операції ми не маємо наміру підтверджувати конкретні терміни. США залишають за Україною право повідомляти про постачання. Америка зі свого боку і надалі буде працювати над тим, аби Україна якнайшвидше їх отримала і була готова використовувати американську зброю. Заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд у Києві. Вона зустрінеться із представниками української влади, громадянського суспільства та ветеранами, зазначила посол США в Україні Бріджет Брінг. З її слів, візит представниці Держдепу має підкреслити відданість перемозі над російською агресією в Україні. Це другий візит Вікторії Нуланд до Києва від початку повномасштабного вторгнення. Європейський Союз може щороку переглядати допомогу для України. Про це йдеться в Чернеці висновків саміту, який відбудеться завтра, повідомляє Reuters. Лідери ЄС можуть проводити щорічні дебати про те, як Україна витрачає гроші ЄС і давати відповідні рекомендації. При цьому Угорщина не матиме права накладати вето на виділення коштів Києву. Так, лідери хочуть подолати опір Будапешта у питанні макрофінансової допомоги Україні. ЄС пропонує виділити Києву 50 мільярдів євро до 2027 року і поповнити військовий фонд озброєння Києва. Угорщина ж вимагає щороку голосувати за черговий транш допомоги для України. І поки невідомо, хто таки піде на поступки. Чи це буде Будапешт, чи Брюссель.
Володимир Зеленський таки відправить у відставку Валерія Залужного. Пише про це видання Financial Times. Посилається на 4 осіб, які знайомі з перебігом обговорення. За даними видання, у понеділок, 29 січня, президент запропонував головкому нову посаду радника з оборони. Генерал відмовився, але глава держави дав зрозуміти, що рішення про звільнення вже ухвалене і не залежить від згоди Залужного. За даними видання, це зроблять протягом певного часу після витоку інформації про відставку. Як пише Financial Times, відносини між президентом і головкомом погіршились в листопаді після того, як контрнаступ не досяг своїх результатів. Тоді Залужний заявив, що війна зайшла у глухий кут. Новий законопроєкт про мобілізацію готовий. Кабмін схвалив і передав до Верховної Ради доопрацьований документ. Повідомили про це в Міністерстві оборони України і зазначили, уряд, народні депутати і Генеральний штаб Збройних сил спільно врахували всі зауваження до законопроєкту. У ньому, зокрема, призовний вік починатиметься від 25 років. Повістки онлайн таки будуть, їх надсилатимуть в електронний кабінет призовника. У законопроєкті прописані поважні причини неявки після вручення повістки, але про їх треба повідомити. Людей з інвалідністю всіх груп звільняють від військової служби. Строкову службу пропонують скасувати, замість неї буде базова військова підготовка. Переїжджати в інші міста без дозволу ТЦК можна, але після цього переїзду треба буде стати на облік за новою адресою. Також більше не матимуть відстрочки співробітники Нацполіції, ДБР, НАБУ, прокуратури, БЕБу, служби судової охорони і патронатної служби. Добровольці по мобілізації матимуть відтермінування на 2 місяці для вирішення особистих питань та підготовки до мобілізації. Більшість послуг в українських консульствах за кордоном будуть можливі лише за наявності військово-облікових документів. Щодо жінок, на військовий облік мають стати всі, хто має медичну чи фармацевтичну спеціальність, решта – за бажанням. Попри це, до оборони держави жінки можуть бути залучені лише добровільно. Після набуття чинності документа всі військовозобов'язані протягом 60 днів мають прийти до ТЦК для уточнення даних, а громадяни від 18 до 60 років мають носити з собою військово-обліковий документ і надавати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. ТЦК матимуть право звернутися до суду, щоб обмежити в правах ухилянців. Це може бути блокування рахунків чи обмеження права на кермування авто. Але документ ще має розглянути Верховна Рада. Сюжет про новий закон про мобілізацію з коментарями експертів вже готує наша Марта Шикула. І дивіться його у вечірніх випусках «Часу новин». У північній операційній зоні тривають навчання військових, щоб в разі зростання загрози Збройні сили могли дати гідну відсіч ворогу. А зазначив про це Сергій Наєв, командувач об'єднаних сил Збройних сил України. Процесом керують досвідчені генерали, командири бригад, батальйонів, рот і взводів. Комплексне тренування у північній операційній зоні проводиться у всіх угрупованнях. Наші хлопці мають бути постійно натреновані для того, щоб у разі зростання загрози діяти правильно та професійно. У комплексних тренуваннях завжди приймають участь підрозділи Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії та Сили територіальної оборони. Все робиться для того, щоб наші тренування приводили до зростання рівня навченості. Рухаємося далі. За військовими навчаннями спостерігала і знімальна група 5-го каналу «Томосюжет» нашого колеги Віталія Залевського. Чекайте у найближчих випусках «Часу новин». 1,5 роти спецпризначенців, їх майже знищено. Так говорили російські пропагандисти про висадку українських військ поблизу Антонівського мосту влітку торік. Натомість ті, кого поховали пропагандисти, вже готуються до наступних операцій і отримують нагороди за минулі. Про те, що насправді відбувалось на лівому березі Дніпра на Херсонщині, дивимось у сюжеті наших колег із «Кордон.UA». 1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити. Це ДПСУ! Власну версію висунули і російські пропагандисти. Звісно, найбільше тривожить нас Антоновський мост.
Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом? Ну, под остатками моста. На самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 человек, 50 или 70 человек. Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримали оборону близько десятка бійців зведеного загону. Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олеш. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Роботали вони, грубо кажучи, кожну годину. Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки – готельно-ресторанний комплекс «Наїрі». «Наїрі». Дорожка на Олешки. Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі. У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт. Там вони зносили своїх поранених, зберігали ПК. Ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день, увечері, ми висунулися на погрузку на човни. І вранці ми вже висадилися під Антонівським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, оцінили обстановку і, ну, і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю. Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо, ну, все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись. Там їх і накрила арта. Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася. Просто тупо подобається отак, от і люди, мавши. Уже після третього штурму, коли у нас вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, по ходу, вирішили перегрупуватися. І ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, третій корпус. У нас вже закінчувалось БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм разом з технікою, і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити. Ми, коли вже знаходились у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент. На лівому берегу дійсно висадились півтори роти. Были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше двух суток. Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще трьох взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі.
Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні. Готував прорив ворожих ДРГ на Сумщині. Служба безпеки України затримала ще одного проросійського агента. Зловмисника намагався виявити локації найбільшого зосередження збройних сил, які захищають кордон. Для збору даних обходив місцевість і приховано знімав позиції військових, вдаючи, що говорить по телефону. Ну і також фігурант мав створити мережу інформаторів. Окупанти сподівались використати отримані дані для ударів по українських підрозділах і прориву через кордон. СБУ агента затримала. Це мешканець Сум, раніше поширював про кремлівські коментарі у російських соцмережах, і цим, власне, ФСБшників і зацікавив. Зрадника завербували в серпні 23-го року. За інформацією про українську армію платили гроші в крипті. А зараз зловмисник під вартою, загрожує йому довічне. Суд Гааги сьогодні може визнати Росію порушником міжнародного права. Феміда винесе рішення по суті за позовом України проти Росії від 2017 року. Це засідання розпочнеться о 16 за київським часом. Про це у Фейсбуці повідомила дипломатка, колишня заступниця міністра закордонних справ Лана Зеркаль. Україна звинувачує Росію у порушенні міжнародних конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму і про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Українські представники намагались довести, російські посадові особи свідомо фінансували терористичні акти в Україні, постачали незаконним збройним формуванням гроші, ракети, бомби, знаючи, що ці кошти будуть використані для убивства, примусу і залякування цивільного населення. Крім того, російська влада цілеспрямовано знищувала чи порушувала права кримських татар та українців в Криму. Якщо суд задовольнить позов України, вона матиме право на компенсацію від РФ за порушення цих міжнародних договорів. Рішення Міжнародного суду ООН також буде першою правовою відповіддю на зневагу Росії до міжнародного права, наголосила Лана Зеркаль. Екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв вийшов із СІЗО, внесли за нього заставу, повідомили про це в Центрі протидії корупції. Учора суд вже всьоме зменшив заставу до 17 мільйонів гривень. Від початку судового процесу вона була понад 107 мільйонів. Захист підозрюваного запевняє, що той не має таких грошей, що родина його може внести щонайбільше 10 мільйонів гривень. Хто саме сплатив гроші, поки невідомо. У Центрі протидії корупції пропускають, що це могли зробити не члени його родини, бо всі активи підозрюваного заарештовані. Нагадаю, у травні правоохоронці затримали тоді ще голову Верховного суду Всеволода Князєва і повідомили йому про підозру в отриманні хабаря у майже 3 мільйони доларів. Смерть з повітря для ворога. Так свою роботу називають бійці аеророзвідники і пілоти FPV-дронів. Захисники кажуть, що бити окупанта треба постійно вдосконалювати свої навички, техніку, а вдосконалювати теж. Знімальній групі 5-го вдалося побувати у підрозділі пілотів-аеророзвідників, які виконують завдання на Запорізькому напрямку. Більше у репортажі Дениса Розенкова. Все одно треба виконати сьогодні цю роботу. Доналаштувати партію дронів. Аеророзвідник бригади Нацгвардії «Червона калина» на позивний ГУЦУ займається налаштуванням ударного FPV-дрона. Нам потрібно налаштувати, щоб тумблери відповідали на пультові там за виконання певних команд на дроні, таких як то армування його, там чи переключення польотних режимів, щоб перевірити банально дрон, щоб гіроскоп правильно позиціонував себе в повітрі. Також налаштувати потужність відеопередавача. Це потрібно, в принципі, для конспірації пілоток. ГУЦУ за фахом інженер. До повномасштабного вторгнення проходив службу за контрактом, а зараз опанував професію пілота-аеророзвідника. Каже, щоб управляти дроном, мають бути певні навички. Хто молодший, вчиться швидше. Старше покоління, яке, наприклад, так скажем, не дуже сильно комунікувало з технікою, йому трошки важче. Люди, але є люди, які проявляють ентузіазм, впітують знання як губка, і вони швидко опановують ці навички. Головне завдання FPV-дронів, або як їх ще називають, дронів камікадзе, завдати максимального ураження живій силі та техніці ворога. Кожен такий апарат може розігнатися до 100 кілометрів за годину та нести боєприпас вагою до 1,5 кілограма. Ефективність використання даних апаратів як зброї, якщо порівняти вартість дрона і вартість артилерійського снаряду,
порівняти точність і, ну, і кількість їх використання, то я думаю, що дрони трохи дешевше використовувати, чим обстрілювати якусь точку, наприклад, 155-ми, чи тими самими 120-ми мінами з міномету. Окрім FPV-дронів, аеророзвідники використовують і мавіки. Вони багатофункціональні і позиції противника розвідують і відправляють йому пекельні подарунки. По FPV дивилися, FPV заносить бойовий заряд за них, час і знищується, а мавіку можна носити весь час, або скидами роблять, чи гранати, чи саморобні скиди роблять, чи переробляють воги, наші інженери переробляють воги для скидів, для того, щоб відганяти піхоту ворога. Захисники розповідають, раніше окупанти намагалися використовувати ніч як прикриття для переміщення, але завдяки тепловізійним камерам їх зусилля марні. Знищення піхоти відбувається цілодобово, каже командир взводу аеророзвідки. Вони прийшли до нас, додому, а не ми до них. І ми любими способами хочемо їх вивадити звідси, відправити. Самі бачите, що роблять з містами, з мирними жителями і всім іншим. Напередодні аеророзвідники зупинили один із ворожих наступів на запорізькому напрямку. При цьому, як розповідають хлопці, зафільмували картину варварської поведінки росіян. Один хотів зігрітися, почав палити другого. Я такого таке перший раз бачив. Коли один... Вони лежав коло тіла свого побратима, це ворог, почав підпалювати, щоб грітися ним. І це в білий день. Підпалив, да, він його все-таки розпалив, але по ньому попала... наші пілоти підлетіли, скинули скид. Умови сучасної війни довели важливість та необхідність масового застосування дронів, говорять військовослужбовці. Потрібне постійне вдосконалення технічної бази, зокрема протидії ворожим засобам радіоелектронної боротьби. Це допоможе зберегти життя наших захисників. Краще втратити мільйон мавіків, чим мільйон солдат. Тобто я вважаю так, що це набагато краще втратити більше техніка, яка робиться, яка поновиться. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал. Собаки, коти чи навіть шиншили і кролики. Тепер домашніх тварин можна брати з собою до укриттів під час повітряних тривог. МВС внесло зміни до законодавства. Що потрібно знати власникам домашніх улюбленців, дізнавалась Аліна Шишова. У грудні ці фото облетіли соцмережі. Охоронець не впустив дітей до укриття, бо ті були з собакою. Спалахнув скандал. Такі інциденти траплялися і раніше. Виявилося, що офіційно пускати з тваринами до сховища заборонено. Таким був наказ МВС. Після грудневого скандалу міністерство внесло зміни. І домашніх улюбленців тепер можна брати з собою. Давай, на тобі, тримай. Це Герда. Вона вже не раз бувала в укритті під час тривоги. Через свою активність та любов до людей вона не могла всидіти на місці, тому шукала нових знайомств. Герда та її власниця Поліна ходять до бомбосховища у школі або в укриття в їхньому будинку. Спускаються кожну тривогу після того, як на сусідній вулиці у грудні торік впали уламки ракети на житловий будинок. Поліна каже, до сховища їх пускали і раніше, попри формальну заборону. Нас не просили взяти на морник, на жодну тваринку, наскільки я пам'ятаю, не просили, але люди... Трошки бояться великих все ж таки собак, попри те, якими б добрими вони не були, жодна з порід. Але всі потім реагували дуже добре, її обіймали, гладили, особливо для дітей це така радість, що на вулиці, в укритті всі завжди з нею бавляться. Зоозахисники кажуть, окрім собак і котів, можна брати з собою інших домашніх тварин. Це можуть бути птахи, кролики, шиншили або ж фредки. Потрібно забезпечити їх безпеку, тобто мати якусь переноску і те, в чому можна цю тварину привезти, щоб було безпечно для інших людей. Тому що зараз в цьому наказі поки описується те, що для собак і котів, тому що там повідець, наприклад, намордник, це в основному собак стосується. У наказі також прописано, власники та їхні домашні тварини розміщуються в окремому приміщенні або відокремленому місці. Подбати про це мають ті, хто відповідає за укриття, пояснюють зоозахисники. Також потрібно наглядати за улюбленцями, аби не наробили шкоди людям та іншим тваринам. У разі чого – прибрати за ними. Мати намордник на собаках, які внесені до списку небезпечних порід. Тварини – це живі,
істот. Їх теж треба захищати. Якщо вони на мордниках, якщо вони на поводку, то чому б ні? Якщо це домашні тварини, то звісно, якщо всі умови їх знаходження в укритті зберігаються, то не проти. Тепер не пускати в укриття з твариною є порушенням закону. Якщо мене не впускають в укриття, я можу телефонувати в поліцію і просити якби відновити моє порушене право і допустити мене туди, тому що залежачи від нас. Наслідків, якщо насправді дійсно щось може статися зі здоров'ям, то це може бути і кримінальною відповідальністю. Ми ж розуміємо, що ми не залишимо своїх друзів. Ось, і ми хочемо вберегти і їх, і себе. Бо вони нас не кинуть в біді, вони нас рятують під час таких сумних днів, які бувають, бо вони відчувають все. І ми маємо їх рятувати, захищати, якщо ми це можемо зробити. Та іншого, второго. Аліна Шишова, Валентин Стрільцов, Орест Пона, 5 канал.